Сьогодні ми будемо рухатись по Києву над землею і під землею. Як тут пахне! Боже, як тут воняє! Які небезпеки ховає собі підземний Київ? Чекай, воняємо! Нас було ж троє! Який найнеочікуваніший сюрприз підготував для нас старий учасник Magic Five? Все, что мне нужно сделать, это создать чат для того, чтобы начать эту безумную авантюру. Алло! Це бунт упав. І кого із відомих блогерів Артур зустрів під землею? Постав лайк і мерщій дивитись. Куди йти, хлопці? Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Five. І сьогодні нам респект. Першим, мабуть, за весь останній час, там за дохіра часу, коротше, перше нам скинув геолокацію і сказав, чекайте, тут буде челендж, його тут немає. Ми прийшли на точку. А почекай, подивись. Ей, вибачте, а ви респект? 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 Схоже на респекта, але ні, це явно не респект. Треба трошечки щось, мабуть, його почекати, чи що? Ну, добре. Прийшла смс-очка від респекточка. Що ж, лоби, ви готові для челенджу від баті? Один з вас буде йти над землею, а другий буде йти під землею. Ви повинні вирішити, хто піде зверху, хто піде знизу. На фіналі вас буде чекати дуже крутий сюрприз. Тому давайте, вирішуйте, я буду вас чекати. Так, почекай, а хто буде над землею? Та, ні, так обійся. Давай. Раз, два, три. На землею! Ти розумієш, що я здохну під землею? Мені потрібна людина, яка допоможе мені показати всі можливі варіанти ходів. Там, наприклад, гід якийсь там. Гід? Да, гід, який може... Ну що, наземні, готові до пригод? Давайте до мене. Якого хріна? Поїхали! Вулиця Хрещатик, щоб ви розуміли, вона водночас є найкоротшою та найдовшою в Європі. Довжина її складає 1,2 кілометри, а ширина досягає до 75 метрів. А найцікавіше, що саме зараз десь там знаходиться Артур, і між нами десь 150-152 метри різниця. Коротше, куди ми йдемо? Я не знаю, куди ми йдемо. Дуже стрьомно, добре, що я ще бачу світло. Що буде далі, я навіть не уявляю. А ніхто не знає. Коротше, цікаво те, що тут, ну, як завжди, сатанінські всякі штуки. Тут явно були якісь добрі люди. Що це таке? Блін, а що? Зазранець! Я майже обізрався, нахер! Це як завжди. Ну, я не уявляю, що то за смілива людина, яка б змогла туди залізти. Ні, стоп, давай, може, хайбайт буде, типа, ну, 100 тисяч лайків, то, типа, хтось з нас лізе, і, типа, ви обираєте хто, але там реально стрьомно, ми не знаємо, що там в кінці, але, ну, дуже вузько, може, колись ми туди зайдемо. Давайте, 100 тисяч лайків, і хтось туди лізе, хтось з хлопців, мені не страшно, бо я не боюся, а хтось з хлопців, хай полізе, хай трохи собі нерви пощекоче. Я якщо і полізу туди, то тільки якщо за якусь мотузку, щоб ти мене міг витягнути. Кайфово тут. А повітря яке? У нього також все добре, я певен. Так, тут реально стрьомно, я намагаюсь пройти. Камон, я обісрусь зараз, якщо буду так весь ролик просто йти. Тут, по-перше, темрява, тут не передати, як ніхіра не видно. От, ну реально, ніхіра не видно повністю. Куди йти? Артур, ходімо за мною. Блін, це дуже стрьомно, чувак, це дуже, мать його, стрьомно, коли... Чекай, ходімо! Нас було ж троє! Нас було троє! Де третій хлопець? Я не знаю, де третій. It was at this moment that he knew he fucked up. Софіївський собор заснований більше тисячі років тому назад. Щоб ви розуміли, там ще знаходиться некрополь, в якому можна знайти останки тих людей, які тоді жили. Уявіть, це 10 поколінь тому назад. Тобто, ну, тисячі років тому назад це люди ходили ще в таких тряпках, у людей не було вогнепальної зброї, і ви мали захищатися проти вовків палкою з вогнем, бо не було іншої зброї. Ще цікавий факт, саме тут знаходиться дзвін, який має вагу 835 кілограм. 835 кілограм, тобто
Майже тонна. Ого. Оскільки ми не можемо туди залізти, ось невеличка модель, де можна побачити цей дзвін. Закрито. Не побачимо. Так, я вже відчуваю тут ехо. Так, що трапилось? А що треба далі йти? Ти питаєш мене, чи далі йти? Я тут вперше, я теж. Я просто взяв вас, щоб мені не було так страшно. І дуже хотів дослідити це підземелля, але сам завжди боявся сюди піти. Так, якщо ти тут вперше, то мене це ніхто не заспокоює, тому що... Якого біса? Так ідем, Що мені робить? Щоб ви розуміли, ми намагаємося рухатись разом з Артуром. От коли він там йде, ми десь йдемо на його голові. В теорії Артур навіть може знайти там також останки якихось людей. Сходів вже немає, тут можна, коротше... Тихенько. Щось капнуло, якась на мене... А, до речі, де ми зараз знаходимось? Це контрактова площа чи? Контрактова площа, так, бульвар. Там зверху контрактова площа, а ми під нею. Це законно взагалі? Ні, не можна цього. Не можна? Ну, давай далі. А, цікаво? Дуже, мені тут особливо цікаво, як підніматись, коли сходів вже немає. Тут, не прикольно. Ще й стіна в якомусь. Ще трошки, а потім ще трошки і ще трошки. Мало того, що, я не можу торкати стін, бо воно все в якійсь слизі, і воно, ніхера не прикольно. Коротше, ви розуміли? Сходи, пісець. Вже нічого не видно, звідки я йду. Це якась мерзость. Це реально мерзость, Трошки замахався. Почекай. А ну залізь, подивись, що ми, це стіна. Я правильно розумію? Ми піднімались, щоб побачити, що там стіна і нема проходу? Ні, нам туди. Туди? Нагору, ось за тобою. Що? Я ж туди нахер не пролізу. Там же ж залізяча за нього. Та яка залізяка? Стрибуй туди. Ти бачив, як я там... Давай собі плечі. Та ні, я не піду. Давай. Тихенько. Чуй. От ти так робиш, а воно бризки дає. Прям навали Добре, будемо шукати інший вихід. Я зрозумів, що тут ми всі в лайні. Дивіться, друзі, туалет, який знаходиться саме на вулиці. І цікавий факт про цю вбиральню. Десь прочитав в пабліках, що саме тут ти можеш займатися коханням зі своєю коханою людиною. Бо деякі так навіть і робили. Коли вам приспічило, ви заходите сюди, вам ніхто не заважає. Дивіться, ви пішли сюди, написано «вільно». Якщо вільно, можна вже не стукати. Тут ви заплатили гроші через PayPass. У нас це коштує 10 гривень. А давайте зробимо рундум, так? Зайдемо туди, подивимось, що ж приховує ці двері. Ось мотузочка. Яка мотузка? Я не піднімусь. Йдемо нагору. Ти прикалуєшся? Туди не давай. Підняти. Та ні, я просто впаду, я не вмію лазити. Мало того, що тут слизько, тут бридко, тут вода. Та ну нахер! Воно все слизьке! Воно все в лайні! Тут не класно! Я піду іншим шляхом, давай інший шлях. Я точно впевнений, що в тебе є якийсь вихід. Ну давай сюдою. Який сюдою? Залазь. Що ти робиш? Давай за мною. Та який залазь? Залазь за мною. Ходь! Добре, я залажу. Алло. По-перше, нема запаху. Тут реально прикольно, що ти... Допоможі! Фух! Я воно знову це робить. Просто де я? Воно все плані. Воно в воді нахер! Воно в воді! Я зараз весь промокну! Як тут воняє! Боже, як тут воняє! Як ти казав, ми зараз під Гулівером, так? Да? Ми прямо зараз знаходимось під Гулівером. Тобто зверху... хотів дійти до Хрещатика від Гулівера. І тепер наша ціль дійти до Хрещатика. Боже, як тут хірово! Воно все слизьке! Вся підошва нахер в воді! Друзі, уявіть, золоті ворота – це саме та брама, через яку проходили всі, хто потрапляв до Києва. І ви зараз можете просто доторкнутися до історії. Ось так вона виглядала. І найцікавіше, що якщо порівнювати з Софіївським собором, то він просто стоїть в сторонці, бо це справді прадідусь. А ще, саме золоті ворота були закопані під землею більше 80 років. І за допомогою ініціативи одного археолога вона була відкопана та реконструйована. І тепер ми можемо дивитися на те, як вона виглядає, можемо до неї доторкнутися. І по факту це є частина нашої історії. А ще нам треба поспішати, бо як демонстрація,
настроює наш GPS, ми вже трохи відстаємо від Артура. Водички попити. Артур. Просто в воді. Попий водички. Це хер. Що ти робиш? Та ну. Та він це робить. Та ну так. Як тут можна це терпіти? Цей тунель не закінчується, при тому, що я хер його зрозумій, куди мені йти. Я серйозно. Гулівер – одна з найбільших будівель в місті Києва. Причому саме на цьому екрані, який також легендарний, бо він вважається найбільшим в Києві, була наша реклама, де наші обличчя з Артуром були в «Королі магії рятують Новий рік». Такий невеличкий інсайт саме для тебе. Приходь на цей Новий рік, ми будемо також робити «Королі магії рятують Новий рік» друга частина. Також саме тут ми зібрали більше 6500 людей, коли наша була перша фан-зустріч з Magic Five. Подивись, як це було. А ще Нікіта Голєв тут робив цікаву таку, ну не пропозицію, а лінію для своєї коханої. Це було справді романтично. Уявіть, Артур десь ну, метрів 140-144 метри під нами. І здається, ще Ісус. Так, піді мною Ісус. Короче, просто подивіться, все нахрен в воді, там ніхіра не видно. Де я, блін, знаходжусь? Ти тут... Хрещатиком, ти під Хрещатиком. Зашибись, просто уявіть, я зараз під Хрещатиком. Там, мабуть, Діма зараз собі ходить, чалиться, гуляє, а я тут по окну. Я навіть стін боюсь торкатися, але ж я розумію, що краще вже доторкнутися і бути в гівні, ніж бути в лужі відходів. Це ж відходи, да, Суш? Да. Суш, це відходи? Тут же 100% якесь говно пливе. І воно ж 100% зараз доторкнеться до моєї ноги. Що ти робиш? Та ну ні! Та ну нахер ти таке робиш, Сус! Як тут добре! Як тут херово! А як тут пахне! Боже, як тут воняє! Подихає! Проблема в тому, що ми йдемо... Що? Здорово, здорово. Що відбувається? Здорово, здорово. Всі посилі полетіла. А що ти тут робиш? А ми під Хрещатик ідемо. Так, а я теж. А ви вичте, як вас звати? Це ви друг Суса? А хто це? Так, я сладкий. Сладкий, мене звати Артур. Здається, зараз вже той момент, коли можна усміхнутися і, мабуть, здивувати хлопців. Тому погнали. А зараз ми йдемо на колесо огляду. Доброго дня, скільки коштує? Охереть, просто, як кажуть, лістешки і хер знає, куди йти. Якщо я один піду, я 100% назад не повернусь. Я вже не знаю, з якого люка ми вилазили, просто. Але я знаю точно, що ми повинні знайти хоча б десь сісти. Тут є десь присісти, можливо. Прям тут, ну зашибісь просто. Як я не люблю зміну висоти, але люди є, яким гірше, які знаходяться ще нижче, їм ще гірше. Тому тут нема навіть за що триматися. Зараз ми показуємо фокус прямо у каналізації. У мене є колода карт, тут всі карти різні. Зараз я буду пролистувати будь-яку карту, ти скажеш на будь-який стоп. Домовились? Добре. Погнали. Я по одній буду ось так здавати да. І показувати, що вони всі різні, Сус. Да. Ти можеш зупинити на будь-якій карті. Так. Будь-яка карта, так. Де захочеш, там і каже стоп. Так. Стоп.
Дивись, цю карту я бачив, правильно? Так. Нижню карту я не бачив. Так. Подивись, запам'ятай. Так. Я покажу глядачам. Бачимо. Тепер скажи, будь ласка, права чи ліва рука? Що права чи ліва? Права чи ліва? Що? Ну, виставляй руку, права чи ліва? Так. Я візьму карту і просто послухай. Чуєш? Я її рву. Рвиш. Рву. Відриваю вуголок. Тримай карту. Так. Прям так, щоб було її видно. Так. Я беру вуголок, в мене в лівій руці нічого немає. Так. Я беру звичайну пляшку і на твоїх очах я вуголок зроблю так, щоб він пройде скрізь етикетку і буде під етикеткою. Буде круто? Так, як це може бути. Але трошки зробимо інакше. Вуголок пройшов не просто скрізь етикетку, а скрізь пляшку, і ти можеш подивитися, що вона дійсно всередині. Якого хрена? Але давай перевіримо. Як? Дивись, дивись, дивись. Як? Воно ідеально підходить. Це твоя карта. Ребята, я в шокі просто. Як ти це зробив? Я охреніваю. Це було просто на моїх глазах. Я застрашую. Це не можна пити сос. Ні! А ну достань ту карту, блін, ну це реально інтересно. Обалдеть! Я просто в шокі, это охренеть, как? Там дівчина їде і видно її труселя під спідницею. Послання то правильне. Просто я вже намагаюсь знайти шлях додому. Хлопці мені сказали, що це просто йти вперед, тому ми разом йдемо, але мене щось це не заспокоює, тому що стеля вже до голови і... Якого біса, хлопці? Е! У вас фонарики сіли чи де ви? Ау! Сус! Якого сус? Це не смішно, це вже не пранк! Сус! Якщо вони дійсно зараз просто з мене прикалуються, то це ніхера не смішно. Якщо, типа, в них просто сів фонарики, вони йдуть, але вони почули. Я не знаю, куди мені йти, вперед чи назад. Сус! Куди йти, хлопці? Де ви? Ау! Колесо огляду – це найвища точка, де в Києві можна побачити все місто. І що найцікавіше, саме тут, в цей момент, саме тут ми знаходимося на піку, де відстань між мною та Артуром сягає більше 304 метрів. Та що серйозно випнуло світло? Випнуло світло? Так аж, ну, типу... Алло! Так, ладно, якщо без жартів, то тут ж маєш бути якась кнопочка чи... Це бунт упав. Хлопці вже на підході, я сподіваюся, що їм дуже сподобається. Це, блін, реально дуже крута картина. Це намалював батя Джексона. Це справжня ручна робота, просто нереальна. Подивіться, яка деталізація. Я впевнений, що їм дуже сподобається, тому що я знаю Борду і Артура. Вони взагалі дуже люблять мистецтво. Хлопці, а що ви? А що ви такі недовольні, що ви? Під землею я задоволений. Чи у мене шо? Було все круто. Я провів час неймовірно з кавою і під сонечком. Я був в лайні і ага. В одязі, які було не жалко одягнути, щоб потім зовні було. Та ні, нормально. В каналізації був. Вже. А, да? Я просто думав, що це якісь твої нові духи такі якісь. До речі, ви знаєте, це Джексон? Це мій Кент? Неймовірно, йо! Джексон – один з найкращих ілюзіоністів, який я знаю. А, да? Всі знають Джексона. Ну, а він, до речі, всім фокусам навчав. Жарти жартами, але мало хто знає, що Джексон – це один з найважливіших інженерів Magic Five. Ну, типа, він гейніки, чи як там правильно? Ні, гей то ти. Полтергейст. Полтергейст. Ну, все, де є слово гей, то він там теж розбирається. Так. Коротше, хлопці, в мене для вас є дуже крутий подарунок. Стойте. Ми готували його більше одного місяця. Ви розумієте, насправді масштаб? Я просто собі... Ти? Я не повірю. Ладно, добре, це я був його батя, ладно. Ви готові? Ні. Ви готові? Ні. Три, два, один. Оп. Поїхали. Поїхали. Попались? Боже, як це красиво, боже. Дивіться, це просто, це все... Закрий, це ручна робота. Це не фото, це реально... Борода, це мій пісюн. А, це твій пісюн. Дивіться, друзі, це все ручна робота, тобто... Яка деталізація? Ну, я щиро від того, що насправді це... скільки деталізації. А хто виграв взагалі? Що, пацани, це, ну, цей подарунок вартував того чи ні? Те, що я був над землею, так, це вартував. Ні, почекай, я був під землею і мені варто його подарувати. Я був в лені, я бачив гівно.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наші інстаграми. Ось тут, ось тут, ось тут і ось там. Обов'язково, бо ми будемо ще знімати дуже багато контенту. У нас скоро з'явиться ще один учасник Magic 5 в наступному ролику, тому обов'язково підписуйся і не забувай, що Magic 5 зараз тільки українською. Тому, якщо ти підтримуєш війну, іди. Друзі, якщо вам сподобався цей ролик, то ставте лайкос. Якщо це на цьому відео буде хоча б 3 лайка, я вам в наступному відео просто зроблю ще безумніший челендж, де вони будуть копатися в гамні, в ригачках, в саніні. Джексон збирається реформуватися в синій колір волосся та почати залицятися до Іри Респекта. Не знаю, з чим це пов'язано, але вже в наступних роликах ти зможеш побачити. Ви побачите це все, тому не пропустіть. Поїхали. Незабаром новий розпад Magic 5. Поїхали!